На ІСТВ перші факти вівторка. Доброго ранку. Український парламент підтримав запровадження воєнного стану за пропозицією президента вже від завтра в 10 областях України на 30 днів, що межують з Росією, розташованих вздовж Придністровської ділянки українського молдавського кордону та узбережжя Чорного і Азовського морів ведуть воєнний стан. До цього переліку входять Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька, Луганська, Донецька, Сумська, Харківська, Чернігівська, Вінницька області. Комендантська година, особливий режим в'їзду та виїзду, перевірка документів, заборона проведення мітингів, обмеження права власності – все це можуть задіяти у 10 областях протягом 30 днів. Причиною ухвалення такого рішення стала атака Росії, яка захопила 3 українські кораблі та 23 моряків. Наголошую, що в указі я не передбачаю жодних заходів, пов'язаних з обмеженням прав і свобод громадян, впровадженням цензури тощо. Екіпажі захоплених суден нині перебувають у різних місцях. Кілька поранених, один у важкому стані. Російська сторона не дає достовірної інформації. Натомість ФСБ показала відео затриманих українських моряків. Член екіпажу військового катера «Нікополь» Андрій Драч, командир однієї з військових частин ВМС Володимир Лісовий та член екіпажу Сергій Цібізов читають підготовлений заздалегідь текст про те, що українські кораблі свідомо зайшли в територіальні води Росії. После пересечения государственной границы Российской Федерации визуально наблюдал корабли пограничной службы ФСБ Российской Федерации. Я запросы по установке по УКВ радиостанции игнорировал сознательно. На момент перехода на борту находилось стрелковое оружие, а также пулеметы ДШК с боекомплектами. Українські моряки дають неправдиві свідчення під тиском, заявив командувач Військово-морських сил Збройних сил України Ігор Воронченко в ефірі програми «Свобода слова» на телеканалі ІСТВ. Очільник ВМС особисто знає моряків, бачив відео з їхнім допитом і вважає, що вони кажуть неправду під психологічним та фізичним тиском. Двоє з них мають батьків у Криму, тому на них точно тиснитимуть. Із військовослужбовцями вже зустрілися адвокати. Також командувач наголосив, що українські кораблі у Керченській протоці атакували спочатку з гармати, потім на ураження. У цей час зв'язок глушили, а також вимкнули систему, яка визначає ідентифікацію корабля. Уже є певні докази стосовно примусового надання неправдивної інформації нашими матросами. Я цих матросів з Нікополя знаю. Вони були чесними, відвертими професіоналом свого діла, і те, що вони зараз кажуть, це неправда. Своє ставлення до інциденту в Азовському морі висловив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Він заявив, що Вашингтону не подобається те, що відбувається між Україною та Росією. Американський лідер сподівається, що ситуація виправиться, і повідомив, що над її вирішенням вже працюють європейські лідери. Нам не подобається те, що відбувається. Сподіваємося, все налагодиться. Я знаю, що в Європі теж не в захваті. Вони працюють над вирішенням проблеми. Ми всі працюємо над цим разом. Ситуацію в Азовському морі та Керченській протоці обговорювали напередодні на засіданні Комісії України НАТО на рівні послів. Його екстрено скликали після телефонної розмови президента України Петра Порошенка з генеральним секретарем Альянсу Єнсом Столтенбергом. Співрозмовники обговорили загрози регіональній безпеці через непередбачувані дії Росії. Коментар про підсумки засідання Комісії України НАТО отримали журналісти Радіо Свобода. Всі зрозуміли, що відбувається. Ми змогли презентувати те, що відбулося, і відео, і аудіо. Повірте, це справляє дуже серйозне враження на союзників. НАТО буде в своїх контактах з Росією вимагати невідкладно звільнити моряків. По-друге, розблокувати всю ситуацію. Море Азовське і протока має бути доступна для України. І третє, що є зараз актуальним, деескалація всієї ситуації. Ми закликаємо Росію забезпечити безперешкодний доступ до українських портів і свободу навігації для України в Азовському морі та Керченській протоці. Немає виправдання застосування військової сили проти українських кораблів та вояків військово-морських сил. Ми закликаємо Росію негайно звільнити українських моряків та захоплені кораблі. Ну і на більшості території України сьогодні мокрий сніг з дощем, найхолодніше на півночі, в день до мінус 4, без опадів, найтепліше на півдні до плюс 9 і дощ. На заході, сході та центральній Україні мокрий сніг, стовпчики термометрів покажуть 0, мінус 1. На дорогах ожеледиться.